сьогодні я радий вітати в нашій столиці, в Києві, прем'єр-міністра Австралії. Це перший візит керівника австралійського уряду в нашу столицю за всю історію відносин наших держав, історичний момент. Дуже цінуємо, дуже вдячні за вашу присутність тут з нами в цей час, важливий час, час відповідальний, час війни. Війни Росії проти України. Австралія підтримує нашу державу і міжнародний правопорядок, надає Україні вагому допомогу, зокрема оборонну допомогу. Австралія входить до топ-держав за її обсягом. Наші захисники високо оцінили, зокрема, австралійські бронетранспортери «Бушмастер» та іншу конкретну допомогу від Австралії. Прем'єр-міністр підтвердив мені під час переговорів додатковий пакет посиленої допомоги сьогодні на наших переговорах. Безпекова співпраця між нашими державами, подальший захист свободи були ключовими темами. Ми маємо посилювати міжнародну взаємодію для того, щоб зламати агресивний потенціал Російської Федерації. Маємо посилювати санкційний тиск на агресора. Вдячні Австралії за тверду, незламну позицію у цьому питанні.